До українця Павла Гриба не допустили адвоката Андрія Сабініна. Про це новинам на першому повідомив сам захисник. Напередодні після 2 тижнів пошуків з'ясували, що зниклого юнака тримають у Краснодарському СІЗО. Українських дипломатів туди вчора не пустили, і батько найняв російського захисника. У вітчизняному МЗС справу вважають сфабрикованою. До того ж, заявляють, російська ФСБ порушила права Павла, приховавши його арешт. Докладніше Олексій Гоман. Вчора ФСБ Росії повідомило українських дипломатів, що Павла Гриба утримують у слідчому ізоляторі номер 5 у Краснодарі. Сина українського офіцера звинувачують у тероризмі, розповідають МЗС. Однак, чи дійсно Павло там, у самому СІЗО, не кажуть. Ми інформацію ніякої в телефонному режимі не сообщаємо. Приїжджайте по адресу і отримайте підтвердження або опровержение. Батько Павла, Ігор, найняв адвоката з Росії, Андрія Сабініна, щоб той поїхав в ізолятор до хлопця. Того до Павла не пустили, а потім СІЗО зачинилося до понеділка. Аргументували тим, що я не є адвокатом, учасуючим в ділі, тому отримати згоду і розрішення слідувати. Хоча по російському закону я маю право на перше свідання для отримання згоди на захисту без... На дзвінки він не відповів і сам не передзвонив. У вітчизняному Міністерстві закордонних справ заявили, необхідно з'ясувати, чому російські правоохоронці повідомили про затримання Павла лише вчора, хоча утримують його вже 2 тижні, порушуючи його права. Для того, щоб з'ясувати усі обставини, до Краснодару в слідчий ізолятор направили українського консула. Також Ігор Гриб звернувся до вітчизняного Міністерства охорони здоров'я, щоб до Павла в СІЗО відправили кваліфікованого лікаря з України. Хлопець від народження живе з інвалідністю. Знаходження його в неналежних умовах просто, там і тортури ніякі не треба робити, можуть привести до фатальних наслідків. І от навіть питання таке, яким чином його доставляли в це місто Краснодар. Йому не можна на літаку навіть літати. Переліт в літаку, підняття його в повітря, може розірвати ту вену, від, там, яка хвороба у нього всередині. Нагадаю, 19-річний Павло Гриб поїхав до білоруського Гомеля зустрітися з російською дівчиною. З нею, за словами батька, Павло познайомився в інтернеті. Білоруські силовики стверджували, що Павла в них немає, хоч і підтвердили, українсько-білоруський кордон він перетинав. Батько хлопця Ігор, офіцер вітчизняної Держприкордонслужби, зі своєю діяльністю викрадення сина не пов'язує. Розповідає, причиною могли стати різкі висловлювання Павла в бік Росії у соцмережі. Олексій Гоман, Олександра Башкатова, Сергій Новіченко. Новини на першому.